Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. У студії для вас працюю я, ведуча Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. У Тернополі запрацювали усі котельні. Кореспонденти новин побували в одній з них, а також у дитячій міській лікарні і в третій школі, щоб дізнатись, чи тепло у приміщеннях. У всіх класах дуже тепло, навіть надзвичайно тепло. Температура іноді досягає 22-20 градусів. Вчора було некомфортно для дітей. Включила пану, не сподівається, що це буде вже постійно, все буде гаразд. Семеро тернопільських перевізників звернулись до начальника обласного управління транспорту з пропозицією підвищити тарифи на проїзд у міському транспорті. Підуть до мене, скажуть, продай автобус, віддай за соляру, ну та кому треба? Що означає в сумі 10 тонн? Це поза 300 тисяч. У Тернополі презентували методологію дослідження прозорості і публічності комунальних підприємств. Унікальність методології полягає в тому, що ми формували індикатори не лише на базі законодавства, а також на базі найкращих практик, які ми знаємо в Україні. Сьогодні у Тернополі запрацювали усі котельні. Їх у місті 41. За словами прес-секретаря комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Олександра Лазарчука, опалення подали в усі комунальні установи міста і будинки з центральним опаленням. Наші кореспонденти побували в одній з котелень Тернополя, у дитячій міській лікарні і в третій школі. Це подвір'я «Тернопільміськтеплокомуненерго». На території підприємства розміщена котельня, з якої подають тепло у будинки та комунальні установи, що знаходяться у центральній частині міста. З вчорашнього дня, з 22 жовтня, розпочався опалювальний сезон в місті Тернополі. На сьогоднішній день запущені всі котельні в Тернополі. Теплоносій подається до всіх об'єктів, які є нашими споживачами. На даний момент все нормально, ніяких ніби немає перепон для того, щоб постачати теплоносій до споживачів. У всіх котельних в Тернополі є 41, і першочергово почали опалювальний сезон в дитячих садочках, в школах і в лікувальних закладах Тернополя. Ми зайшли до котельні. Начальник виробничо-технічного відділу «Тернопільміськтеплокомуненерго» Михайло Горбань розповів, що вона розпочала роботу вчора, 22 жовтня. Котельня працює по затвердженому графіку. У нас є вон графік. І відносно від зовнішньої температури повітря йде теплоносій на будинок. Теплоносій, температуру теплоносія можна побачити вон по цьому. Якщо от зараз в даний час 50 градусів, другий параметр обратка 45 градусів, температура зовнішнього повітря 8 градусів. Це в нас універсал, він рахує кількість газу, яку в даний час використовує котельня. Відносно зовнішньої температури котельня працює, і різні температура теплоносія. Це територія Тернопільської дитячої міської комунальної лікарні. Ми зайшли до інфекційно-діагностичного відділення, щоб дізнатися, чи подали сюди тепло. Опалення включили сьогодні. До вчорашнього дня опалення, хоча казали, що подадуть опалення, чомусь його не було, в палатах було відносно холодно. Хоча в нас є тут і металопластикові вікна, металопластикові двері, і тому начебто і комфортніше, ніж як раніше було у нас тут холодніше, але все одно, в всякому разі, вчора було некомфортно для дітей. Включили опалення, будемо сподіватися, що це буде вже постійно, все буде гаразд. Опалення включили вчора, але більш тепло стало сьогодні. У палатах дуже тепло, і коли світить сонце, тут стає неймовірно навіть жар. Це тернопільська школа номер 3. У цьому кабінеті проходить урок учнів 1-го Б-класу. Температура повітря у приміщенні – 23 градуси. Опалювальний сезон розпочався з понеділка. У всіх класах дуже тепло, навіть надзвичайно тепло. Температура іноді досягає 22-20 градусів. І тому ми намагаємося під час перерв дітей вивести або на майданчик, або в коридор і трошечки провітрювати, тому що температура на вулиці тепла і в кабінетах надзвичайно тепло. Хоча минулому навчальному році і під час літа ми зробили ремонт опалювальної системи. І взагалі в школі навіть найлютіші морози тепло.
Богдана Сарабун, Юрій Багрій, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, опалювальний сезон у Тернополі розпочався вчора, 22 жовтня. Також вчора виконавчий комітет міської ради прийняв рішення з 1 листопада збільшити оплату за опалення і гарячу воду. Про це нам повідомив прес-секретар Тернопільміськтеплокомуненерго Олександр Лазарчук. За його словами, тариф на теплову енергію для населення збільшиться на 18,3%, а це 44 гривні і 76 копійок за метр квадратний без лічильника і 1776 гривень за одну гігакалорію з лічильником. Сьогодні семеро тернопільських перевізників звернулись до начальника обласного управління транспорту, комунікацій і зв'язку Ігоря Мединського з пропозицією підвищити тарифи на проїзд у міському транспорті. Ініціативна група перевізників запропонувала ціну за проїзд у маршрутках 10 гривень готівкою, 9 – електронним квитком, 8 – карткою тернополянина і у тролейбусах 8 гривень готівкою, 7 – електронним квитком і 6 гривень карткою тернополянина. Ми вже борги понабирали, де в мене 10 тонн боргу за соляру. Ну, та чекайте, де прийдуть до мене, скажуть, продай автобус, віддай за соляру. Ну, та кому треба? А що означає в сумі 10 тонн? Це поза 300 тисяч. Що означає? Тільки у вас одного чи так. Ще? Ну, я не знаю. Ну, в мене... Прошу вас, не зупинятися, це перше. Ви дійсно, я 100% доповім міському голові про нашу сьогоднішню таку, я так десь думаю, ультимативно майже. Може, давайте підемо до голови. Ну, та, ну, та. Ну, на жаль, немає голови, голова зараз відряджена. Та ми не ставимо ультиматум, ми просто розказуємо, що ми не маємо чим виїжджати. Зазначу, 16 жовтня у Тернопільелектротрансі відбулись громадські слухання про підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті. П'ятеро перевізників пропонували підвищити ціну у маршрутках на 9 гривень готівкою, 8 – електронним квитком і 7 – карткою тернополянина. У тролейбусах 8 – готівкою, 7 гривень – електронним квитком і 6 гривень – карткою тернополянина. Тоді ми робили про це матеріал. Зараз на своїх телеекранах ви бачите відео за 16 жовтня. Це відбуваються громадські слухання. Я фактично чекаю вже на цей тариф рік часу, так? І нам постійно його обіцяють. Відповідно, я своїм водіям говорю, хлопці, зачекайте ще трошки. Тобто скажіть, в якійсь мірі, я вам казав, що ми надаємо послуги, так, людям, але, звичайно, ми бізнесмени, ми також хочемо щось заробити, так? Якщо я заробляю менше, ніж середньостатичний тернополянин автобусом, уявіть собі, так, то для чого мені цей бізнес? Завжди він виїжджає в районі 4 машин кожен день. Чому? Тому що вони реально старі, і їх треба ремонтувати кожен божий день. Перший транш 600-800 тисяч, який нам Обленерго виставляє, ми не заплатили на сьогоднішній день боргуємо. Виплата заробітної плати. Ми маємо давати аванс. Ми тільки недавно закрили попередню заробітну плату. Заборгованість по податках вже досягає 4 мільйони гривень. Якщо не буде коштів, то зимою тролейбус просто не вийде. Підприємство в місяць збирає в межах 2,5 мільйони гривень. Але тепер добавте, 4,5 додати 1,8 мільйона за електроенергію, яка сума виходить. І додавте 1,5 мільйона за пільговика, що компенсовують, і 2,5, що ми збираємо. Оце є щомісячний дефіцит. Сьогодні ми зателефонували члену громадського об'єднання «Центр локального розвитку» Івану Рудакевичу, який брав участь 16 жовтня у громадському слуханні про підвищення тарифів на проїзд у міському транспорті. Аспектом того непрозорості того рішення є те, що не були опубліковані структура витрат. Тобто ми не знаємо, чи перевізники купують шини за 5 тисяч гривень, чи за 15 тисяч гривень. Як вони часто, наприклад, замінюють акумулятори, чи вони капітально ремонтують свій рухомий склад, як вони обслуговують і скільки то коштує. Вимоги перевізників про підняття цін за проїзд до
8-9 гривень, як офіційно вимагається, і до 12 гривень, як вони заявляють в усних заявах. Це є одні з найвищих розцінок в Україні, тому що на даний час, наприклад, у Львові маршрутні таксі, автобус коштують 5-6 гривень, і теж перевізники погрожують підняти ціну, але не більше, ніж на 1-2 гривні. Причому у Львові більшість перевезень на даний час здійснюється на автобусах великої вмісткості, часто із обладнаних з кондиціонерами і з досить високим рівнем комфорту. Аналогічно хочуть підняти ціну проїзду в тролейбусі 6-7 гривень. Це теж буде одна з найвищих цін в Україні, окрім Києва, де підняли до 8 гривень. І це буде найвища ціна в Західній Україні, оскільки у Львові, де ще крім тролейбуса є трамвай, коштує 5 гривень, а в всіх містах-сусідах, це Рівне, Івано-Франківськ, Чернівці, коштує 3 гривні. Причому в Рівному, в Чернівцях і в Івано-Франківську активно оновлюється тролейбусний парк новими машинами, на відміну від Тернополя, який закуповує старі тролейбуси в Чехії. Вчора на виконкомі Тернопільської міськради мала розглянути підвищення тарифів на проїзд. Проте цього питання не порушували, розповіла прес-секретар міськради Мар'яна Зварич. Наступне засідання виконкому відбудеться за тиждень. Сьогодні у Тернополі відбулася репрезентація методології дослідження прозорості і публічності комунальних підприємств, яку розробив Центр громадського контролю дій. Методологією, яка поєднує 25 індикаторів на основі чинного законодавства і практик публічності, можна використовувати для аналізу ефективності і прозорості роботи комунальних підприємств у кожному населеному пункті. Серед запропонованих індикаторів – оприлюднення річних фінансових звітів комунального підприємства, призначення керівника на конкурсних засадах, проведення зовнішнього незалежного аудиту і можливість надіслати скаргу чи пропозицію в електронному варіанті. Унікальність методології полягає в тому, що ми формували індикатори не лише на базі законодавства, а також на базі найкращих практик, які ми знаємо в Україні, і пропонуємо нашим комунальним підприємствам також підтримувати цю тенденцію до впровадження більш ширшого обсягу публікування інформації, ніж цього вимагає закон. В методології є 25 індикаторів, з яких 13 базуються на законодавстві і 12 на кращих практиках і по сумісництву на тих моментах, які ми, як автори методології, вважаємо за потрібне, щоб ця інформація публікувалася. Для прикладу, така інформація, як найбільш банальне публікування контактної інформації, наприклад, керівника комунального підприємства, місця його знаходження і тому подібне, не вимагається законом, але воно необхідне для того, аби знаходити якийсь контакт з комунальним підприємством. Ми розроблену методологію хочемо спробувати поширити на 5 різних міст України, тому що наші центри представлені як на заході, так на сході і в центрі. Це дуже різні міста з різною ситуацією, в тому числі політичною, економічною, а також різною ситуацією саме в комунальній сфері. І так як методологія є універсальною і уніфікованою, ми би хотіли спробувати зробити такі рейтинги в 5 різних містах, використовуючи цю методологію. І подальша ідея не просто представити рейтинги міст, да, як там топ-5, топ-6, а використати цю інформацію для того, щоб покращити стан справ у прозорості і підзвітності роботі комунальних підприємств різних міст. Зазначу, як повідомив юрист Центру громадського контролю дій у Тернополі Максим Макар, за результатами дослідження прозорості і публічності комунальних підприємств Тернополя до п'ятірки з найвищою кількістю балів увійшли комунальне підприємство «Тернопільводоканал» – 35 балів, ритуальна служба – 28 балів, Тернопільський центр дозвілля і молодіжних ініціатив імені Довженка – 28 балів, Тернопільміськсвітло – 25 балів і комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» – 25 балів. До п'ятірки з найнижчою кількістю балів увійшли комунальне підприємство «Еней» – 16 балів, комунальне підприємство «Міське бюро технічної інвентаризації» – 13 балів, футбольний клуб «Тернопіль» – 12 балів, фірма «Тернопільбудінвестзамовник» – 8 балів і комунальне підприємство «Масив» – 3 бали. І на завершення про погоду. Завтра на Тернопільщині буде похолодання. Про це повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. За її словами, температура повітря знизиться до 2 градусів тепла в день і до 3 градусів морозу вночі. Можливий мокрий сніг на окремих ділянках доріг ожеледиться.
В найближчі три дні погодні умови області будуть доволі таки нестійкими та несприятливими. 24 жовтня по області очікується хмарна погода. Часом прийде дощ та мокрий сніг. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду. Очікуються і пориви до 17-22 метрів за секунду. День місцями можливе посилення вітру до 25 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби по області становитиме 2-7 градусів тепла. По місту Тернополю також дощ з мокрим снігом, північно-західний вітер 9-14 метрів за секунду, посиленням його до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі по місту Тернополю становитиме 2-4 градуси тепла. В день стовпчики термометра покажуть 5-7 градусів тепла. 25 жовтня погода буде хмарною, часом опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг можливе утворення ожеледиці. Вітер північно-західний 9-14 метрів за секунду, поривами до 17-22 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, в день 3-8 тепла. 26 жовтня циклон відходитиме, опади поступово будуть припинятися. Очікується хмарна погода з проясненнями, часом пройдуть невеликі опади, дощ та мокрий сніг. Вночі та вранці на окремих ділянках доріг ожеледиться, північно-західний вітер 9-14 метрів за секунду, місцями по області посилюватиметься до 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В день температурні показники підвищуватимуться до 5-10 градусів. На вихідні 27 та 28 жовтня на територію Тернопільської області знову повернеться середземноморське тепло. Вночі істотних опадів не очікується, вдень місцями короткочасний дощ. Температурні показники зростатимуть. 27 жовтня вночі 0,5 тепла, вдень 12-17 тепла. 28 жовтня вночі 5-10 тепла, вдень 15-20. І це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Мирного вам вечора і до зустрічі тут завтра.